Якщо відмотати на рік назад, то ми всі нервували, боялися, що Трамп танцюватиме під дудку Путіна. Але зараз бачимо, що Білий Дім схвалив постачання українській армії джавелінів і снайперських рушниць, Трамп підтримує НАТО. Тобто мудріші люди в адміністрації взяли гору. Що стосується бізнесу, то ОПІК, урядове агентство США, яке страхує інвестиції за кордоном, дало півмільярда доларів на парк вітрогенераторів в Запорізькій області. Фактично, адміністрація Трампа поставила свій прапор на тому місці, де Путін малював сухопутний коридор з Росії до Криму. Просто посередині цього коридору тепер бачимо багатомільйонну американську інвестицію. Тож це реальні справи, а не розмови. Трамп інвестує в Україну. Але якщо Америка у 2017-му порадувала незмінністю свого стратегічного курсу на підтримку України, кажуть експерти, то Київ своїх партнерів розчаровує. Але ми бачимо, що Україна на кінець цього року, вона фактично втратила дуже багато активів, які б вона здобула на початку каденції президентської президента Трампа. Тобто Україна, гальмуючи процес пришвидшення економічних і антикорупційних реформ, вона фактично втрачає друзів не лише в ЄС, а й втрачає дуже багатьох друзів в Сполучених Штатах. Зараз Україні дійсно необхідно мати більше лобістів, але робота лобістів вона ускладнюється тим, що Україна не показує позитивні результати, вона не показує реальні результати в сфері боротьби корупції. Которая в это время была частью Российской империи. Он переезжал как бы из одной части, из Петербурга или из своей родины там, в другую часть Российской империи. Он никуда не уезжал. На самом-то деле. Может быть, Петр Алексеевич таким образом подает нам сигнал, что он тоже никуда не собирается. Но он делает это тонко так, с оглядкой на ура патриотов там, и на настоящих националистов, придурков, которые там бегают со свастикой. Но нам говорит, ребята, у меня там интересы в России есть, и я вообще-то на самом деле никуда не собираюсь. Может быть и так. Вы заблужаете здесь. Все великолепно сделано. Иначе мы Крым никогда бы не вернули. И Донбасс. Мы все вернем. Благодаря такому, как Порошенко, это наш агент. Наш родной Слубянки человек. Он все правильно делает. Янукович все правильно делал. Поэтому у нас есть козыри. Я очень рад, что во главе Украины дорогой, горячо любимый мною Петр Алексеевич Порошенко. Дай Бог ему здоровья. Только он до конца доведет поставленную перед ним задачу, подполковник Порошенко. Обязательно. И квартира в Ростове уже его ждет. Вы понимаете? А такие люди, как Моторола Легиви, они неэффективны на сегодняшнем этапе гибридной войны, которую против нас развязала Украина. На сегодняшнем этапе гибридной войны, которую против нас развязала Украина. Против нас развязала Украина. Украина.